білій церкві дарують вам всім подарунок. Оце таке природнє свято. Це традиційна виставка «Квіти серед квітів». Це не просто виставка, це виставка-конкурс. Конкурс у двох номінаціях – «Жіночий портрет» і «Квіти і натюрморти». Ви знаєте, якби мене запитали, з чим у мене асоціюється весна, я думаю, що і кожен з вас би так відповів, що, мабуть, з коханням, з квітами, з жінкою, а ще щорічною виставкою, яка проходить у нашій виставковій залі «Квіти серед квітів». Oh,